Поки чорні запорожці заряджають зброю та лагодять військову техніку, черговий пункт спостереження фіксує активацію ворога. Командир дає наказ до бою. Прийняв плюс по машинам. За легендою навчань, три ворожі бронетранспортери націлені на позиції армійців. На передній рубіж оборони виїжджають військовослужбовці 72-ї бригади на бойових машинах. За лічені хвилини армійці влучають у ворога з гармати. За допомогою кулемета знищують ворожу піхоту. Навідник БМП – боєць за позивним «Соліст». Це досвідчений воїн бригади на сході з перших днів війни. Ми зараз розуміємо, що це уявно, в нас трошки є більше часу, ми розслабленіше себе поводимо. А там уже все по-іншому. Там адреналін і патріотичний дух нам допомагає. Плюс рідні близькі, які вдома, думаєш про них і набагато краще все виходить. Військовослужбовці впевнені, успіх залежить від усього екіпажу. Стріляли б одразу, що дивитися, скільки вразили. Це вже не від нас залежить, що могли б, то б зробили, можна сказати так. Ну, дуже швидко б зробили, жити всі хочуть. 72-га механізована бригада імені чорних запорожців боронила найгарячіші позиції фронту поблизу Донецького аеропорту, шахти Бутівка та Авдіївку. Остання ротація відбулася наприкінці січня. Майже рік армійці тримали позиції на Світлодарській дузі. Нині на Яворівському полігоні відточують здобуті на фронті навички. У нас іде тренування екіпажів, бойова стрільба із штатного озброєння БМП-2. Це 300-мм пушка 2А42 і кулемет ПКТ 72 мм. От ми приводимо машини до нормального бою, щоб вони всі вражали в ціль, щоб з одного снаряду можна було піймати того сепаратиста, скажімо так, а не вивалювати на нього пів боєкомплекту. За вишколом пильно спостерігають американські інструктори, українських військових навчають за програмою об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна», допомагають опановувати планування і проведення операцій відповідно до стандартів НАТО. Я вражений рівнем досвіду бригади, рівнем підготовки. Вони дуже прагнуть здобути нові знання, серйозно до цього ставляться, щоб гідно захищати свою державу. Безстрашні чорні запорожці відпочивати не звикли вже за 2 місяці. Знову повернуться на передову боронити українські кордони від ворога. Марта Шикула, Євген Радіон, Львівська область, 5-й канал.